Привіт, глядачі! Підтримайте канал лайком і коментарем, а також обов'язково підпишіться. Дмитро Фірташ, власник «Київоблгазу», Діма Дімон Дімка. Статки 792 мільйони доларів за оцінкою журналу НБ бідує у своєму віденському кримінальному безвиїзді, пише продюсер Ігор Кондратюк, далі в оригіналі. Просить скинутись на адвокатів, віскі та нову спідню білизну. Хочу відмовити йому в його проханні. Бо я, як в анекдоті, ну це вже, блять, вообще. Я вже писав у Фейсбук, що ми з червня 2016 року не користуємось газом для опалення будинку. З багатьох причин. І у мене питання до дядь і тьоть Фірташа з «Київоблгазу». Якого біса я маю платити за транспортування газу, якщо я його не використовую? Кому ви, нерозумні, його транспортуєте та репостачаєте в моєму будинку? І хрін би з тим, щоб ви, поганці, крали у мене такими платіжками по гривні 94 копійки за місяць. Але ж трясся в вашій конторі, ваш апетит збільшився. Вам тепер хочеться на шару з мене аж 45 гривень 53 копійки в місяць. Дулю вам, а не грошей. Навчіться заробляти гроші працею, а не грабуванням. Додатково повідомляю, труби для підведення газу від магістралі та роботу по підключенню ми сплатили за власний кошт десь років 12 тому. Ніяка державна газова установа нам не допомагала. Друге, ви мені вже пару років винні 1882 гривні переплати за газ. Поверніть. По телефону хтось з ваших казав, немає механізму повернення коштів тільки за умови використання газу на цю суму. Також раніше відомий продюсер писав, вкотре повторюю, з березня 2014-го я підтримую боротьбу з Росією, безгмозлим, божевільним, підступним, зухвальним агресором з ядерною зброєю на усіх фронтах і повний розрив політичних відносин, окрім дипломатичних за участі країн G7, країн ядерного клубу ЄС. І заборону вести будь-які відносини з агресором на усіх рівнях. І заборону співпраці, в тому числі на культурному фронті, музика, кіно, телебачення. Якби з 2014 року Верховна Рада та Президент підготували повну законодавчу базу і ввели її в дію, зараз би не було таких маргінальних проросійських, тобто колабораціоністських, політичних утворень, як ОПЗЖ і партія Шарія. І жоден посібник агресора не міг би вільно на своєму літаку літати на чай з хулом. Якщо нинішні Верховна Рада та Президент будуть продовжувати жувати, як і попередники, вибачте, соплі, то вчорашня заборона повернеться бумерангом і призведе до зворотнього ефекту. Телеканали друзів РФ піднімуть рейтинги, а псевдознавець фашизму Рабинович буде продовжувати нести свою словесну хорделицю на вуха своїх безграмотних виборців. Боротися з агресором потрібно системно і щодня. Лише тоді Україна та її громадяни переможуть зовнішнього агресора та його п'яту колону в Україні. Хештег «Геть Росію з Криму», хештег «Геть Росію з Донбасу», хештег «Не всеремось». До зустрічі, глядачі! Підтримайте канал лайком і коментарем, а також обов'язково підпишіться.